Мовлення громади, комунальні телерадіоорганізації, новації проєкту закону України про медіа. Таку дискусію запропонувала Національна асоціація медіа за участю організації «Інтерньюз», Центру демократії та верховенства права, Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики та за підтримки проєкту «USAID» – медійна програма в Україні. Мовлення громад – нова для України форма ЗМІ, хоча у державному реєстрі суб'єктів інформаційної діяльності вже зараз є сотні організацій, які за певними ознаками можуть називатися мовниками громад. Переважно це місцеві радіостанції, а також телеканали, які фінансуються або співфінансуються з місцевих бюджетів. І ось тут криються і ризики, і виклики. Чи має право комунальне ЗМІ називатися громадським? Адже головний критерій – інтереси мешканців, а не влади. Зараз є викликом великим, щоб саме громада, а не органи місцевого самоврядування мали вплив на такі компанії, і наглядова рада як механізм, яка створюється з представників політичних партій, що входять до місцевих органів влади, і з представників громадських організацій. Власне, наглядова рада загалом сприйнята мовниками як механізм, але потребує уточнення її порядок і призначення, порядок заміщення членів. Дуже важко знайти форму, в якій можна оце мовлення громад зробити так, щоб воно було ефективним, щоб мінімізувати політичні впливи. Зокрема, ми не говоримо про те, що ми повністю прибираємо, але ми мінімізуємо ці впливи. І щоб воно було певною мірою фінансово стабільне, бо фінансування – це одне із способів впливів, знову ж таки. У регулюванні ЄС передбачена підтримка і стимулювання саме локальних медіа, які надають членам громади якісну інформацію про життя їхнього села чи містечка. Відомі приклади європейських теле- і радіостанцій, які працюють у форматі відкритого мікрофона. В студію може прийти будь-який мешканець і розповісти свою історію. В Україні такий закон може стимулювати навіть мовлення у так званих громадах за інтересами. Якщо набереться якась громада, яка захоче по інтересам, да, якісь матиме інтереси, от вони захочуть мати якусь там радіостанцію чи онлайн-станцію, скоріше онлайн, да, це завжди дешевше. Хай вони це мають можливість, хай у них буде, вони не сплачують там великих коштів за ліцензування чи за реєстрацію і собі мовлять, але принаймні Нацрада знає, що такий гравець існує, і якщо будуть якісь зловживання, вона буде знати, власне, куди прийти і реагувати. Найбільш суперечливе питання – що робити з комунальним мовленням у межах області? Приватизувати, розподілити між районами чи ліквідувати? Чи можлива приватизація комунальних мовників за згодою з засновниками? Коли починати реформування з огляду на наявність чинних ліцензій? Важливо, що комунальні медіа розуміють необхідність реформування, але важливо, що і якби це зробити цю реформу таким чином, щоб їх не втратити і не позбавити громади можливості чути локальну інформацію, але при цьому дійсно отримати гарний результат.